Так, запис пішов. Чи-чи-чи-нам, чи-нам, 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 чи-нам. Все, вирубаю Slack, вирубаю то. Починаю шерити вам екран. Ось цей. Так, видно. Кажіть, коли буде видно. Да, видно. Все, так, чудесно. У нас... Так, тепер от. Дефолтна збірка тепер виглядає ось так. Ну, вона вже запущена на Gulp Start Project, на гілку мейну. Все плюс-мінус однаково. Все, що ми типа, робили, це просто автоматизовували процеси. Тепер зовсім вже по-іншому вона буде виглядати спочатку. Будемо привикати всі до одного, скажімо так, методики написання. Що змінилося? Перше, папка компоненти, яку недавно тільки були додавалися, замінилася на нижнє підчеркування мета лайбрері, ну, метаморфозі і бібліотека наша просто, чого нижнє підчеркування, аби вона була завжди у вас вверху. І тут є ті самі папки, в них я нічого не міняв. То, що було в відео, так все і лишилося. Наступна папка CSS, тут додавалися два файли Tailwind, класичний Tailwind і Tailwind Export, куди він буде компілюватися. Поки що в цій збірці немає жодного разу, де я використовую Tailwind, тому що ми домовилися, що перше просто робимо на CSS, так як ми просто верстаємо, просто вже є початкова збірка там з всякими різними сторінками, а потім уже будемо разом Tailwind натягувати на фронт і на бек. Папочка fonts так само є просто iCommon дефолтний. Папочка HTML parts, вроді називалося колись, та тепер просто папка HTML, де є ще дві папки. Є папка блоки, є папка секції. І ось тут в HTML є 4 файли: footer, header. Було HTML links, тепер воно HTML top, аби було легше зрозуміти, ну, бо це верх HTML, і HTML bottom, відповідно, тут всі скрипти, які є. Header і footer є дефолтні тут уже зразу, а не просто пусті файли. Всередині папки блоки, тут є форма, потім ми все покажемо, я буду, дивіться, в більшості робив це все я вам буду показувати, як цим користуватися. А проте були деякі секції, які робив Саня Ільчак, я за них буду розказувати, якщо щось, то Саня просто до, ну, вже в самому тому, як я вам буду то пояснювати, він там дорозкаже, можливо, щось я там упустив, або не дуже до кінця зрозумів. І тут є Insight карти, Insight це як блоги, Job карти, робочі карти, зрозуміло, Team Member і Testimonial. Team Member це teammate, а Testimonial це відгук. Зрозуміло, це самі карточки. І є також папка секції, де тут є робочий свайпер, свайпер партнерів. Знаєте, коли там 5 логотипів і є луп просто. І свайпер відгуків. Наступна папка Images нічого не помінялося, просто дефолтний якийсь логотип закинув, всякі різні штуки. Папочка JS, тут є папка Lottie, зразу додавлений кредит Болда на Lottie, який зробив наш Діма. То знаєте, внизу, що пише Made by, і таке серце пульсує, by Bold, типа. Є також папка плагіни, де тут всі плагіни встановлені, ну, які не через CDN-ку, а іменно скачані. І є main.js і meta-settings. Я вроді казав, що meta-settings, я тут його вже докомплектував, до кожної функції я написав коменти нормальні. І тепер, коли ви нажимаєте Alt-Z, якщо ви в PHP-шторм, що я вам показував в останньому відео, то воно все згортає, проте ці коменти розгортає, і ви можете прочитати на українській або на англійській, що воно робить. Папка scss. Добавилися дві нові папки. Тут нічого не змінилося, як ми бачимо. Є typography, так далі, responsive, reset, міксини, іконки, common і variables. Добавились дві папки. Папки компоненти. Тут все інтуїтивно, я думаю, максимально понятно. Це стилі для кнопок, тому що кнопки ми робимо там одним класом button, і button wrap – це коли вам треба там 2-3 кнопки поставити їх просто ліво, право, ну, так, 3 кнопки в ряд. І тут є також круглі кнопки, це на соціальні мережі. Header, footer, інпути,
search форми і components тут просто імпорти. От. Всі файли також через нижнє підчеркування. І папочка Pages, де розбиті стилі до кожної із сторінок. До прикладу, вам потрібно поміняти стилі для робочої карти. Ви тут заходите в блоки і бачите job card, так? Ну, логічно, що слово job тут унікальне. Ви заходите в Pages і заходите на сторінку Jobs. І ось тут є якраз, от я згорнув, от бачите, є job card, стилі для всього, що зв'язано з роботами. Так розбито на сторінки. І наступне, був колись просто індекс HTML, тепер у нас є індекс HTML, About Us, Contact Us, Insights Page, Job Search, Job Page, Meet the Team і Team Member. І також нижнє підчеркування New Page, де просто є дефолтний такий початок, коли вам треба зробити якусь там унікальну сторінку на проєкті. Ви просто копіюєте, називаєте ту сторінку так, як вона у вас там названа в Adobe XD, і міняєте тут тайтл на той, який там у вас є, і просто починаєте працювати. Так, давайте ми перейдемо. Я думаю, в мене тут зараз відкритий проєктувань, який зараз робить Саня Червоний. В чому прикол? Я думаю, ви вже зрозуміли і замічали багато разів, що деякі сторінки реально дуже часто повторюються, і нам все, що треба зробити, це просто підправити стилі. Чудовим прикладом може бути ось такий вогрід, Meet the Team, і там, наприклад, Pop-up або внутрішня сторінка тімейта. Далі так само ось такі різні свайпери, ось це відгуки. Там ще щось, оце робочі карточки з кнопками, з різними цими штуками, це опис самої роботи і так далі. Ну, тобто, реально дуже часто все повторюється. І тепер давайте ми перейдемо вже в самий проект. Я його запустив в галпі. На головній сторінці я ось тако зроблю, окей, зразу, аби ми бачили, якщо щось в коді. На головній сторінці, що у нас є? У нас вже є хедер, як ми бачимо. Хедер у нас, коли ви нажимаєте, то появляється просто ось така плашка справа з дефолтним таким якимось ховером, і можете закрити. Тут є тайтл, і перша секція має 100 ВГ висоти. На фоні я вставив дефолтне якесь відео і зверху положив фільтр. І цей фільтр, от він тут, зроблений з допомогою бекграунду, але тут ви можете всередину поставити якусь, наприклад, картинку чи ще щось. Далі у нас є Job Swiper. Ну, просто це як оце це карточка роботи. У нас є Job Swiper, є відгуки і є партнер Swiper, де тут на ньому є grayscale, коли наводите, він показує справжній колір. Також тут є знову ще раз повторне меню, логотип, Terms, Cookies, Privacy, Policy і якраз Lottie made with love by Bolt. І так, давайте ми зразу перейдемо, які є фішки. Ой, сорі, сорі, не то. Отак. Давайте ми перейдемо в хедер зразу. Що в нас тут є? У нас тут, я це записую відео, і потім я зроблю секції, що ви там можете собі перебігати, то це початок якраз хедеру. Як ми бачимо, у нас є хедер, просто section, і є в нас Burger on Desktop клас. Якщо ми його заберемо, нажмемо Ctrl-S оновимо, у нас просто менюшка буде зверху, бачите, і вона ось така, просто, ну, як елементи меню. Проте, коли в нас на брейкпоінті зменшується, то в нас далі буде таке меню, а ще на одному брейкпоінті воно стане на 100% висоти і просто буде центрувати нашу, скажімо так, наше меню, знову ж таки. Так, що ви також можете зробити? Ви можете забрати клас Fixed. І тоді меню просто буде Position Absolute зверху, і коли ви скролите, воно стоїть на місці. Також, якщо є питання по цьому, я тут уже виключив скрол. Бачите, нічого не скаче. Проте, от я зараз скролю мишкою, не знаю, чи вам чути чи ні. Но нічого, ну, ніде ні на свайп, ну, ні на телефонах, ні на чому не змінюється. Також, що ще зроблено? Останнє це mobile header, дефолтна його анімація, дефолтно це просто справа ось така плашка. Проте ви можете написати, наприклад, slide top клас, оновити, і коли ви будете нажимати, то він буде зверху вниз. Також є slide bottom, slide left і slide right. Покажу вам slide bottom, він працює ось так. Все.
Тобто, якщо у вас там, наприклад, деколи таке буває, що ось цей хедер на певному брейкпоінті йде наниз, ось тут знизу, і просто посередині ось ця бургерка, то вам треба буде тільки підправити сам хедер. Ця анімація, ну і цей блок не залежить від цього хедера. Перейдемо до наступного кроку. Наступний крок у нас, давайте ми переглянемо футер зразу, правда, щоб не довго з ним сидіти. Футер максимально класичний. Також що зроблено? Лінки всюди працюють. Тобто, якщо ви. Так, давайте я тут на хедері назад верну цю класичну анімацію. Ось так. Всі лінки працюють. Тобто, коли ви нажимаєте на About Us, то тут просто, ну, є тайтл. І є той же самий свайпер, який інклюдиться як секція. Тобто, якщо я поміняю цей свайпер, то він всюди зміниться. І так само, ну, тобто, робочі карточки, як ми бачимо, ось така дуже часто зустрічається секція. Сані Ільчак зробив її в двох виглядах. Це перший вигляд, коли зверху інпут і три селекти якісь, а знизу зліва є чекбокси, і карточки йдуть дві в ряд. Проте давайте ми якраз перейдемо на сторінку Job. Ви можете просто двійний Shift і ви можете перейти по Job Page. Job Search, верніше. Job Page – це внутрішня сторінка робіт. І що ви можете тут побачити? Ви бачите клас Filters, який має додатковий клас Sidebar для того, щоб він стояв ось тут зліва. Ну, а потім на певному брейкпоінті ставав зверху просто гріном. Проте, якщо вам потрібно просто, наприклад, три роботи в ряд без оцих фільтрів, що ви робите? Ви згортаєте цей клас Filters, просто його вирізаєте, і змінюється цей клас не grid 2, а grid 3. Ну, три, так якби, три елементи. Все, у вас немає ось цього, немає фільтрів зліва, і у вас є роботи, три карточки в ряд, і воно вже також все адаптивно, на певних брейкпоінтах їх стає дві, потім одна. Ну, я думаю, що ви згідні, що це в рази легше, ніж кожен раз наново верстати ці всі речі. Наступне, також ви можете перейти на Read More в самій роботі і відкриється внутрішня робота. Вона тут дефолтна, просто пише там позиція, є така grid сітка, бо оскільки для чого це grid зроблено, тому що бачите, в нас тут різна довжина слів, проте тут вони починаються в однаковій позиції. І це зроблено грідом і задано, що перша колонка максимальний контент, а друга колонка просто авто. І все. Також тут видно, в нас є вже дефолтний контент-елемент з H1, H2, H3 пешкою, блек-квотами, ul, li. Є кнопки, які також працюють, крім Apply Now, оскільки Apply Now потім докручується вже на беку. І є проста карта робочого, і тут також включений зразу Position Sticky для неї, але на певному брейкпоінті він виключений. Ось цей блок Share також, ось це якраз і є наш клас a.circleButton, і всередині в нас вставляється просто зайкомуна іконка Інстаграму, і все підтягується. І в кінці є робочі такі, ну, як завжди, дуже часто у нас є робочий опис, і знизу ще три роботи. Також, якщо ми перейдемо по тімейту, то воно відкриє. Ось є даний тімейт, і ось таку я тут накинув внутрішню тімейту. Вона дуже рідко зустрічається, проте просто ось такий во з допомогою колонок, де є три елементи і три елементи справа. На брейкпоінті адаптується. Наступне, давайте ми перейдемо. Ну, About Us ми подивилися, тут тільки один свайпер і все. Наступне Jobboard я вам показав уже. Давайте перейдемо на Insights. Якраз на сторінці Insights зроблений другий, найбільш такий часто зустрічаємий форма зверху. Це просто інпут і справа кнопка. Дуже часто я там бачу, наприклад, на Logistic Partnership був інпут і просто такий як Range, то, ну, понятно, що його буде легше додати, ніж наново то все робити. І є інсайт з карточки, де тут є фотографія якась, дата, тайтл, опис і кнопка. Так само батьківський елемент це grid 3 column, він grid 3 wrapper ось тут.
Може бути two, і я також і зробив one, але я не знаю, для чого буде one, це просто все в одну колонку. Можливо, комусь там треба буде інколи потрібно. Коли ви зменшуєте, то воно, ну, нормально все адаптується. Є тут пошук. Також ви можете відкрити внутрішню інсайтів. Тут зроблений опис, є дефолтний опис, кнопка назад до інсайтів, також контент-елемент, share і знову три схожі інсайти. Якщо ви їх там заберете, давайте ми зайдемо в інсайт page. І ось тут в кінці їх є три. Якщо вона буде одна, наприклад, то вона просто зліва буде одна, все нормально, все працює. Так, тепер ще два моменти. Перший момент, який головний, такий один із головних, я вам покажу на сторінці About Us. Давайте я це все закрию. Можливо, вам збільшити по масштабу? Все нормально видно? Всі розуміють? Скажіть, давайте так. Видно, видно. Да, все Чуть-чуть окей? упав. Видно. Упав, мені щось, я не знаю. Або в мене екран, або що. Я прямо не зрік на інтерв'ю. Ну, я можу збільшити отак, окей? О, ну так взагалі нормально. Все, чудово. Дивіться, сторінка About Us. Що головне, я вам хочу всім сказати, це саме головне, ми спробуємо так робити. Дивіться, я зробив, у нас був клас просто First Section, пам'ятаєте, так? І тут я зробив, можливо, хтось не знає, що означає цей запис, я вам поясню. Коли тут значок долара, це означає, що ці стилі, ось ці всі, будуть примінятися для елемента з класом, який закінчується на слова First Section. Долар закінчується, ось така шляпка починається. Для чого це зроблено? Бо дуже часто вам потрібно дописати певні якісь стилі, розумієте, іменно для якоїсь першої секції. І ви робили завжди, дописували ще один клас. Ну, як я це робив? У мене була first section, а потім я писав пробіл і знову писав, типу, first section, але писав назву сторінки там About Us, і ось такий великий. Так, я згорну папку Images, бо в мене тоді лагає PHP Storm. І в мене був ось такий великий назва класу, бо ось цей, якщо тут просто написати точка first section, то воно буде тільки для цього. Для чого це зроблено? Ви тепер можете задавати стилі, просто писати ось так. І дивіться, ми зараз на About Us. Бачите, в нас секція About Us працює ці стилі, і також там. І оця одна штука, давайте так, давайте показую. Бачите, ось ці стилі працюють на клас, який закінчується на first section. Проте, наприклад, я просто можу тут написати десь потім, ну, на about us scss зайти, тут ще нічого, до речі, нема, ну ладно. About us і написати там якийсь background ping, наприклад, так? Чекайте, ping, ось так. От, бачите, стилі, я по факту, в мене один клас написаний для секції початкової. Це тільки працює там, де, ну, початкова секція, first section. Проте в мене ці класичні стилі для неї підходять, але я не маю робити другий клас чи ще якийсь дописувати. Я просто пишу його і можу навіть перебити ці стилі. Розумієте, що це просто, аби не нагромаджувати їх. Проте, якщо ви напишете любий клас після цього класу, наприклад, там, не знаю, тест, до прикладу, тоді ці стилі не будуть працювати. Бо оскільки CSS перевіряє іменно кінець класу. Розумієте? Тобто, якщо ви хочете додати додатковий клас до цього, ну, прям додатковий вам потрібно буде колись, ви їх пишете спереді. Що це зробить? Воно бачить в кінці first section, всі стилі працюють, проте ви також можете задавати для тесту. Так, ось так давайте. Давайте я візьму колір orange і переб'ю через important. От, бачите? Ну, about us також спрацьовує. І до цього класу також спрацьовують стилі. Зрозуміли, так? Якщо у вас будуть такі проблеми, бо, ну, беки ніколи не дописують різні класи чи ще щось. Завжди іменно first section має бути в кінці. Для того, щоб не нагромаджувати стилі. Можна на хвильку перебити? Да, кажи. А якщо писати на початку слова, використовувати як префікс і в кінці дописувати about, first section about, якою можеш писати все, що хочеш, ні? Та, Такого не буде. можна, також можна, ну, до речі, як? До речі,
Хороша ідея. Давайте ми ось тут зразу і допишемо. Я до неї не додумався. Якщо в нас починається з нього. Ну, коли в нас закінчується і починається. Ну, типа, або закінчується, або починається. Що це зараз в нас буде? Коли ми пишемо first section, наприклад, тире about us, і напишемо слово test, то воно би мало все працювати, так? Щас. Так, бачите? Ну да, давайте тоді так буде, можливо, краще. Згідний, згідний. А якщо ти ще додаєш напереді, припустимо, якийсь клас ще буде працювати теж. Ні, от Ну, не зараз не працювати, буде буде працювати. працювати. Якщо я зараз добавлю, воно не буде все рівно працювати. Через те, що в кінці теста спереді такий. Ага. То тоді може брати не клас, а якийсь взяти префікс просто. Тут писати не клас, а префікс. Тобто ти пишеш клас, долар, дорівнює, а дати, припустимо, там. Не знаю, це як Icon Moon робить. Icon пише дорівнює, і все, що починається на Icon в назві класу, буде вже типу мати. А що там додаєш, задні все одно буде мати, тому що пише Icon. Типу вони там Family присвоюють. Ну та, але прив'язувати це на секцію супер тупо, тому що наші всі секції не мають клас first section, розумієш? А тегів і так дуже мало, аби іменно прив'язувати до якогось тегу. Просто я, наприклад, можу не знати, що там є така штука, і дописати наперед клас, і все, то дітей будуть краще думати, що за фігня, що сталося? Не Ну, знаю. завжди ви можете подивитися в DevTools'ах, але да, тоді в DevTools'ах воно ж не пише, що. Ну, да, тут. Треба якось подумати з тим. Ну, Не, ну давайте отак от поки що. сейчас лучше всего, потому что после класса First Section может идти какой-то tailwind-овский класс, да, и чтобы он не перебивался. То Ну есть да. лучше его вот так вот Оце, оставить. ну, я тут лишаю або спереді, або ззаді, розумієш? Але прошу вас всіх, якщо це перша секція, то починати писати first section, а всі інші класи в кінці, так як завжди, по факту. І тому, ну, це не дуже мала ймовірність, що воно полетить, а якщо полетить, то ми знаємо чого. Ну, тому що просто не нагромаджувати стилі, реально. І це тільки для першої секції, я не думаю, що це буде складно це соблюдати, скажімо так. І друге, що у нас є, я хотів вам показати. Так, друге, це є в нас дата-атрибут саме для цієї першої секції. Бачите, ось я тут покажу, тому що без цього дата-атрибуту у нас секція буде на 100 вегаш. Чого в нас вона 100 вегаш? Оскільки в нас ось цей хедер, в нас він або position fixed, або position absolute. Ви розумієте, що він не береться до уваги навіть в домі. І тому тут зроблено так, от бачите, що це тоді, ну, first section по дефолту має висоту 100 вегаш, проте має також падінги по 100 пікселів я зробив. Коли ви будете дуже сильно зменшувати, то потім уже появиться скрол, бачите, аби, ну, не з'їло, скажімо так, саму першу секцію, отак би я пояснив. Проте, якщо вам потрібно, аби вона не була на всю висоту, я зробив це через дата-атрибут. Я вирішив, що це буде найкращий варіант, бо він буде завжди в кінці, і вам буде зразу понятно. Ви просто пишете data-not full height, понятно, що це. І просто в нас тут змінюються падінги чуть-чуть і міняється min height через CSS. Так, далі ще я маю розказати. Сань, нагадай, де ці, де фільтра. А, ось тут, от. На Ну. mid-zteam сторінці є ось такий, така форма з кнопкою, і також є фільтра. Ось. Вони так просто відкриваються, і є три колонки фільтрів. Скоріше всього, на mid-zteam їх вам не треба буде. Це більше дуже часто використовується на jobs сторінці, але ви будете знати, де вони використовуються. Тому що я вирішив на jobs сторінці поставити їх зліва, бо фільтра є або ось так дропдауном вниз, а на певному розширенні, ну, тут також дропдаун, просто отак в колонку. Розумієте, так? А в джобборді я зробив, що ці вони просто ось тут, а в певному моменті вони є зліва. Бачите, так? І ще одне, Contact Us сторінка. Тут просто, ну, дефолтний старт у всіх сторінок, там зразу стоїть Data Not Full Height для First Section, і просто пише тут Title H2. Тому що, ну, ми не можемо предугадати, який там буде хедер, ну, який там буде у вас хедер.
Ну, що тут є, я думаю, ви дуже часто зустрічали такий подібний вигляд, як мінімум ось цю форму. Це просто 2-2 і один меседж, і кнопка Submit, тут якийсь текст, і тут зразу вставлений iframe для Лондона. Можливо, у вас так буде, можливо, тут в мене було там деколи фотографія чи ще щось. Також уже все адаптовано, все максимально зроблено так, що ми спробували максимально забрати вашу рутину. І тепер ви просто, коли вам приходить проект, ви бачите, де є робоча карточка, і міняєте стилі для робочої карточки. Все через include, ви і так її маєте одну зробити, і тому вона вже буде помінена будь-де. Я можу вам це зараз показати навіть на прикладі. Я знайду робочу карточку і заберу ось цю другу кнопку, до прикладу. Вона всюди забралася, і вона забралася, ну, з усіх от jobboard, її вже ніде немає, розумієте? Ще одне міні-відходження, до речі, також дуже цікаве. Для того, щоб правильно працював тег А, в тегу А його потрібно обгортати в об'єкт, в тег-об'єкт. Можливо, ви це знали, можливо, не знали, але я вам це розкажу, бо я це недавно дізнався. До прикладу, у вас є карточка, яка вже при ховері має спрацьовувати як посилання. Проте інші теги у вас мають відсилатися на інші, скажімо так, посилання. То правильно робити так, що це буде в тегу об'єкт, інші ось ці ваші карточки, інші ссылки, для того, щоб вони правильно там в домі закривали, відкривали теги. Бо інколи будуть такі баги, і це в мене це було колись на трії, і тому вийшло так. Тепер наступне, що я хотів також вам ще показати. Сьогодні такий насичений урок. Давайте ми перейдемо на сторінку партнерів, Partner Swiper. Бачите, в нас тут є 6 елементів. Якщо в нас їх буде 3, до прикладу, то кнопки пропадуть, і Swiper був loop, пам'ятаєте? Зараз я верну назад. От бачите, тут є зараз loop. Проте я коли лишаю 3 карточки, оновляю, тут, по-перше, вже немає лупу, і ці кнопки не працюють. Проте на певному брейкпоінті, на маленькому ось тут, у нас включиться луп і включиться сам свайпер. Як я це зробив? Я написав нову функцію, яка звучить як setSwiper with loop calc. Ось так, поки що. Я тут написав, що це функція, яка прораховує, чи потрібно включати loop на всіх брейкпоінтах, які ви задали. Давайте ми перейдемо в main.js наш цієї секції. Так, зараз я попробую знайти. Так, згорнемо то все. Partner section. Так, десь. От, Partner Swiper, от він є. Як працює ця секція? Ну, по дефолту, вивели константу, знаходите, чи є ця секція на сторінці. Якщо є, то ви пишете зразу назву функції. Перший селектор, як у свайпері, це є, ну, свайпер блок, Partner Swiper. От він, зараз я вам покажу, де він є. От він, ось тут, бачите? От. І другим значенням ви передаєте об'єкт із параметрами. Яка особливість? В даному об'єкті не можна задавати slides preview auto. Оскільки, я думаю, ви і самі замічали, що Swiper із slides preview auto і включеним лупом дуже часто бувають ситуації, коли ви скролите, а першого елементу немає, проте коли нажимаєте кнопку, він там появляється магічним образом чи ще щось. І це в документації прописано, що краще використовувати slides preview, точну якусь цифру. Також вона може бути з плаваючою комою. Ну, що я зробив? Оскільки, от дивіться, у нас тут є дефолтні брейкпоінти свайпера. Я зробив так, що більше 769, у нас є 5 елементів, тут 4, 3 і 2. Думаю, ви свайпер вмієте читати. Проте, для чого потрібна та функція? Та функція робить так, що вона калькулює, чи на цьому брейкпоінті, який ви тут задали через об'єкт, хватає елементів для того, щоб включити луп. Умова, до речі, дуже проста. Для того, щоб включити луп, коли у вас slides preview 5, вам потрібно, аби у вас було 6 слайдів. Коли у вас буде 6 слайдів, тобто більше 5, тоді воно включить.
Що би ви могли писати? Ви би могли колись, ну, без цієї функції, ви би мали писати loop і писати, тут вивести масив цих елементів через swiper-slide, понятно, так? Отримати масив, давайте ми його просто назвемо r, писати r.length більше 5, наприклад, в даному випадку. Бо ви тут написали 5, тут писати, чи воно більше 5, бо якщо більше 5, тут би було true, якщо ні, то би було false. І друге, писати looped slides для правильного цього значення, і писати 6 якраз. Ну, тобто, що вам треба як мінімум 6 елементів повторювати. Проте вам би ось це треба було писати всюди. Тут міняти на 4, тут 5, і так для всіх брейкпоінтів, всіх свайперів. Розумієте, що це дуже багато просто дебільної роботи для того, щоб воно правильно відображалося. Я це все докрутив до ось цієї функції, хтось на досугі може собі тут відкрити, почитати. Вона не є досить складна, проте багато в мене часу забрала. І також все підкручено на resize, аби якщо ви там resizeте, то воно дивилося, чи є елементи, чи ні. І тепер чудовим прикладом, знову ж таки, коли 6 елементів, то loop буде завжди. От дивіться, давайте ми зробимо 4 елементи зараз. Я візьму 1920, і в мене немає свайпера зараз включеного, просто 4 елементи зліва. Я починаю зменшувати, у нас перший брейкпоінт там 769, на 769 їх 4, і свайпер далі не включається, кнопок немає, кнопки виключаються. Проте вже на 650 там вроді брейкпоінт, елементів є 4, а слайдс прев'ю 3. Loop спрацьовує, loop слайд спрацьовує, і тепер ви можете скролити, свайпер правильно відпрацьовує для всіх елементів. Якщо ви перевернете телефон, наприклад, опуститеся, свайпера у вас нема. Перевернули назад, ляпс, він появився. Також, скажіть, що набагато легше стало. І ще що, щойно зараз з голови вилетіло. Fix for Safari Swiper Alt зразу включений всередині цієї функції. Вам уже не потрібно його докручувати. Якщо ви використовуєте Set Swiper with Loop, задаєте, я максимально зробив інтуїтивно схоже, коли ви тут елемент, а тут зразу опції в об'єкті. Тоді ні Fix for Safari Swiper, нічого вам більше не треба дописувати. Проте одне, що воно працює тільки, коли задані Slides Preview на брейкпоінтах. Бо я там беру брейкпоінти, перебираю всі через мапу і переписую їх і запускаю Swiper. Надіюсь, понятно. Вроді. Все чи не все? Вроді все. Задавайте питання, буду відповідати на різні, якщо у вас є якісь. А буде якась документашка просто написана, щоб десь почитати? Или самому ще потім? Документація саме написана, поки що її не буде. Я планував щось таке зробити, проте я не знаю, в мене і часу немає, і все таке. Навіть не знаю, як її правильно написати, ідеї написати, щоб всі могли собі зайти, бо це також треба просто ось це відео, яке зараз записується, взяти і перелопатити. Що буде із документацією, як я вже казав, це буде відео, яке зараз прямо записується. Я зроблю секції на Ютубі, там завтра-післязавтра загружу, скину вам посилання, і ви по секціях зможете зрозуміти, в який момент ми про що говоримо. Тобто, якщо вам потрібно там згадати, як включається ось ця функція, там буде так і написано, використання функції такої-то, і ви просто нажмете кнопку, і воно перейде по цьому, і подивитеся на нове відео. Ми пробували робити максимально просто зрозуміло, і ми думаємо, що десь 2-3 тижні, кожному по одному проєкту, коли кожен хоча б один проєкт зробить на даній збірці, тут зовсім нічого не помінялося, просто все більш структуровано і є початкова версія сайту, який дуже схожий на такі, що до нас приходять, аби просто зменшити вашу рутину і зменшити час розробки. І все. І я думаю... давайте далі наступне питання, якщо у когось є. Я хотів спросити про Tailwind.
Я так понял, ви Стрімкор. Допустимо, що зі спрей. Алло. Так, зараз. За Tailwind я буду розказувати чуть-чуть пізніше. Давайте перше питання, і я про нього розкажу. Ти казав, Сань, якщо зараз є проект, так? Всі проекти, які були початі до цього моменту, до цього відео, будуть уже закінчуватися на тій збірці, на якій вони стоять. Чи це first draft, чи це second draft, немає різниці. Тому що зараз, ну, просто перекидувати то все, ну, не дай Бог, щось поламається, буде більше проблем, ніж того, що ми виграли. Тим більше там багато вже проєктів зроблені і головні, і всякі такі інші. З сьогоднішнього дня всі проекти будуть починатися з даної збірки. Зрозуміло, що на початку буде менше часу, ну, трохи вкатуватися, вся така ситуація, проте буде ідентично, як було, коли перший раз ми зробили галп. Всі дивилися на то, не могли зрозуміти, як воно працює, ті інклуди, то все, а потім побачили, що в середньому 10-15% ми зекономлюємо свого часу. І все. Все, більше немає питань? Чи що? По компонентам, то есть у нас HTML компоненты идут, как мы их вообще прописываем. То есть у нас есть большая секция, да, и для нее, если там Так, нужна будет та-та-та, все карточка. дуже просто, інтуїтивно, понятно. Дивіться, у нас є, наприклад, секція з робочими карточками, ж тими самими, так? Ну, ось така, от є робоча секція. Понятно, що в нас є ось ця карточка, і в нас є ціла секція свайпера, яка потім буде часто повторятися. До прикладу. Що ми робимо? Ми робимо окремо карточку, а потім ту карточку інклюдимо в окрему секцію і інклюдимо ту секцію. Робимо таку вложеність. Чудовим прикладом, ну, партнер Swiper не може бути прикладом, тому що тут просто 6 фотографій, все, бо я, ну, А нашого. карточка в блок попадає, да, папку? Карточка попадає в папку Ага. блоки, так, ну, бо це Блок, блок все. певний якийсь, а вже блоки ми беремо в секції. От є, бачите, от Job Swiper, у нас є тут 4 Swiper слайди, в якому інклюдиться Job Card. Ви заходите в Job Card, і у вас є Job Card. В мене Стилі, как пишуться? Куда мы стилі ми. помещаем? Стилі ми пишемо як? Інтуїтивно думаємо, ну, job card – це робоча карточка, значить, якщо до неї вже стилів десь немає, якщо в неї є десь стилі, то ви міняєте просто в тому файлі, дивитеся на source map в DevTools, то вже ж само, знайшли, тут пише, бачите, jobs.scss. Ви перейшли два рази shift, написали jobs, знайшли jobs.scss в папці src, і тут собі пишете. От. Якщо це, ну, SCSS більш інтуїтивно зрозуміло, в нас є дивіться, в нас є About Us, тут мають стилі до сторінки About Us. Contact Us, Insights, ну, Insights – це блоги. Роботи, партнери, команда, тут іде якраз робоча карточка, оце, що я вам показував. Testimonials. Але також є блок Mixed, де я якраз запхав ось цей грід, що я вам розказував, на 3 елементи, на 2 елементи, на 1 елемент. Пам'ятаєте? Тому що, ну, цей грід використовується для багатьох секцій. Він використовується і для робочих карточок, і для блогів, і для тім-мемберів. Ну, ясно, що не треба 3 рази дублювати один і той самий код. І все. І проблеми з написанням іменно де саме, ми вас не будемо по руках бити. Якщо ви не знаєте, ви можете писати просто в common SCSS. Це теж хороший варіант, тому що все рівно source map генерується, і ви потім можете по source map знайти, який там рядок чи ще щось задані ті стилі. Ось Не, так. ну у меня просто может быть какая-то компонента, которая есть на странице Jobs и есть там на странице Team, да, Тоді которую ти я просто пишеш в переношу. Mixed. Ну, це якраз А. Mixed, це змішано, що немає. От ти вагаєшся, чи це робота, чи це team member, чи це там. Ти можеш писати в Mixed, або ти можеш писати в Common, де хочеш. І там же внизу ми пишемо і responsive. Ми як респонсів зараз я на трії попробував, я респонсів писав зразу в Common. Саме для блоку, ось тут є чудовий приклад, у нас є grid. І тут я просто зразу прописую для Media Queries такі от значення. Чим це добре? Бо потім ось цей блок можна знайти, розумієте? І тут ви зразу будете бачити, які в нього брейкпойнти. Но, якщо ви привикли писати в респонсіві, пишіть все в респонсіві. Ну, проблеми тут не буде. Просто поставте оцей макрос, який згортає, і все. Можете писати в коді, можете писати в респонсіві. Просто є вже такий кістяк наш, який кожен має вивчити і максимально навчитися користуватися.
Ви можете також доробляти і свої файли. Наприклад, у вас прийшла сторінка. Розумієте, зараз це зроблені сторінки, які є майже на кожному проєкті, якщо не на кожному. Проте, ну от навіть я можу відкрити то ж саме Avanti, і тут будуть сторінки, яких в мене немає. Ось цієї сторінки Hiring Solution. Ну, таких же ж немає дуже часто, правильно? То ви можете писати до неї стилів Common, або можете зробити там нижнє підчеркування solution.scss. Ну, тобто, ви вже самі, сам собі режисер, як то кажуть. Там уже доробляєте, як хочете. Так само якось ця join Avanti. Ну, немає ж такої join. Ні сторінки, ні нічого. Все рівно ми не зможемо зробити так, що вам лишилося підправити стиль і все готовеньке. Ну, це нереально. Але просто пришвидшити роботу з дефолтними такими значеннями, робочими карточками і так далі, то зможемо. Давайте далі. Чи вже, ну, всім все понятно, скажіть просто, чи це вам зрозуміло вже? Чи ну, це... треба просто брати і щупати. Просто треба брати, та, новий проєкт і робити, я розумію, просто, ну, на перший погляд не виглядає складно, я би так сказав. І що наступне, давайте перейдемо до Tailwind. Tailwind CSS, як ви знаєте, можливо, хтось знає, можливо, ні, може, хтось користувався. Це є CLI-компілятор, який компілюється, і стилі в ньому пишуться, ось тут і навіть на головному сайті приклад, стилі для нього пишуться в клас-тегах. Ми не будемо стилі дуже сильно писати в клас-тегах, це понятно. Тому що в нас все рівно є Adaptive Calc, який дуже чудово працює, в нас є різні міксини напрацьовані, в нас є CSS і все. Для чого на даному етапі ми хочемо використовувати Tailwind CSS? Тільки для того, щоб вбити вашу рутину. Дуже часто ви там пишете, наприклад, Display Flex Justify Content Space Between, там різні ось такі, розумієте, коли там для грідів, коли для всякого різного ви, ну, рутинна робота, яка завжди повторюється 200 разів. Ми Tailwind тільки починаємо ним користуватися. Я його включу в початкову збірку, проте його не треба дуже часто зараз використовувати, бо Бодя просив взагалі мене або Сані Ільчака, щоб ми хоча б один проєкт зверстали, зробили на, ну, з Tailwind і довели до беку і побачили. Ну, я не знаю, чи ми будемо братися за проєкти. Буде видно, час покаже. Проте нам потрібно його вводити з багатьох причин. Перше з яких це вбивство рутини, знову ж таки швидкість і ще правлення перед лайвом, я би так назвав. Чудовим прикладом може бути те, от розумієте, у вас є через компоненти, наприклад, та вже на PHP одна секція, там, де яка 15 разів повторюється, якісь свайпи. І у вас, в мене були такі таски і на SL, і на всякому різному такому. І вас просять поміняти, наприклад, фон або збільшити відступ тільки на одній сторінці для одного свайпера. Що ви дотепер робили? Ви би заходили в SCSS, придумували якийсь новий унікальний клас, заходили в SCSS, знаходили той рядок, дописували ampersand. Той новий клас і нові якісь стилі іменно для того блоку. Що вам треба буде зараз зробити? Вам треба буде просто в класі швидко дописати якісь там значення і все. Початок роботи дуже простий. Все, що потрібно, це просто встановити Tailwind CSS в NPM пакети. І запускати його окремо. Я пробував зробити так, щоб він працював разом з Галпом, але в мене не вийшло, тому що в нього є саппорт тільки фреймворків, таких як Vue, React і того всього різного. На Галпі він, ну, з Галпом він не дружить. Як у вас буде виглядати? Знову ж таки, якщо ви в PHP Storm, у вас тут є Galp зліва, знаєте, коли тут є якраз Serve, Build і Click. І також у вас буде, ось тут є, бачите, NPM, вкладка. Ви відкриваєте, отут вже є Tailwind Start команда. У мене серв запущений, я просто два рази клікаю на Tailwind Start, воно компілює, включається Watcher і каже, що воно починає працювати. Тепер Tailwind у нас працює. Для прикладу, давайте ми там... Я вам швиденько покажу, наприклад, для першої секції я напишу BG, також прошу встановити Tailwind CSS розширення,
VS Code воно навіть краще виглядає, до речі, ніж тут, але менше з тим. І ви пишете, наприклад, BG, я там забив уже стилі різні, я вам зараз покажу, наприклад, BG Green. Так, ну це була погана ідея, звісно, сюди його дописувати. Давайте перейдемо на сторінку About Us. Ось тут допишемо, так. About Us. Працює, бачите, так? Я напишу BG, наприклад, там, Blue. Все працює. Tailwind зараз працює. Що він робить? Він кожен раз перекомпільовує, щоб мати тільки ті стилі, які ви використовуєте. Де пишуться конфіги? Тут в самому корені папки, там де є gulp-file.js, є tailwind config cgs. Який він для фронта? Він дивиться за всіма файлами в src з розширенням html та js. Тут також є дефолтні теми, я тут переніс дефолтні кольори, просто пишете колір і пишете його хекс-значення. Проте, як ми бачимо тут, дивіться, я пишу background blue, і ось тут Tailwind сам переробляє його в RGB. Це зроблено для того, щоб було легше потім навіть робити прозорість для різних кольорів. Ну, потім будемо то все вчити і показувати. І друге, що я зробив новіше, ніж у нас зараз є, ну інше, це наші брейкпойнти. Оскільки Tailwind CSS по дефолту має брейкпойнти, які відповідають Mobile First, версії Mobile First. Зараз я вам її покажу. Тут є чудовий пошук, зараз ми його подивимося. От, дивіться, от дефолтні брейкпоінти, тут іде media queries min width. Оскільки ми не пишемо з min width, ну, тому що ми перше верстаємо для комп'ютерів, а потім йдемо вниз, я їх тут перебіндив для 2K, Full HD, 2XL, XL, LG, MD, SM, XS, це маленькі телефони, і SE, це ще менше, якраз iPhone SE. Як задавати якраз значення брейкпойнтів? Ви просто пишете, наприклад, MD. Тут вам воно підсвічує max width, який саме, якщо ви там точно не впевнені. І ми можемо написати BG Orange, наприклад. Ось так. Все, ви зберігаєте. Це для прикладу. Я починаю зменшувати. І на тому брейкпойнті, бачите, стилі перезаписуються. Все. Як використовувати Tailwind на ваш смак? Користуватися потрібно документацією. Заходьте просто на tailwindcss.com. І ось тут я або Ctrl-K, або ще щось. І, наприклад, ну, я взагалі його не знав. Я його вчив тільки один день, бо більше часу не було. І мені, наприклад, треба було поставити Justify Content Space Between. Я пишу Justify, знаходжу Justify Content, і Space Between — це просто Justify-Between, наприклад. Так само, ну, любе значення, іменно там border radius, наприклад, пишете так, як ви писали завжди в CSS, там в CSS знаходите, і ось тут є rounded. Головна проблема чого? Те, що тут це Tailwind по дефолту юзає реми. Бачите? 0.375 рема, це там 6 пікселів, а не там... не адаптів калк і ще щось. І тому, яка зараз головна така фішка, яку ми вас попросимо з Саню Ільчуком, це те, щоб ви використовували Tailwind тільки для того, де не зав'язані одиниці вимірювання. Це, наприклад, там колір тексту, фони, дисплей флекси, гріди різні, всякі отакі різні штуки. Розумієте? А можна ідею? Ми можемо від HTML задати font size 10, і тоді реми будуть проще використовувати. Ну, да, до речі, якщо HTML задаєш font size 10, покажу, тоді що? Один рем — це просто 10, і тобі легше ділити його на все, що тобі треба. Просто у нас все рівно є Adaptive Calc. Тут зараз така ситуація, що у нас є міксин, який там недавно появився відносно, який ми використовуємо там для падінгів, для марджинів. Один раз написав, і воно адаптивно все зменшується. А Tailwind зроблений так, що він більше не під респонсів, а просто під breakpoints дизайн. Ну, коли на breakpoint'і в тебе все скаче, там міняються відступи і все так далі.
Ми будемо над цим думати, ну, про те, якщо ви там хочете моментами, ну, понятно, якщо у вас там, наприклад, між елементами 20 пікселів марджин, то не треба його задавати через Adaptive Calc. Просто дали 20 пікселів і все, ну, 20 пікселів на телефоні і на комп'ютері, то ж одне і то саме. Ну, понятно. Ми зараз його вводимо для того, щоб, кажу, ну, просто ним всі користуються всюди, прям реально майже всюди, де я з ким не говорив, хто займається веб-дизайном, ну, версткою, там, фронтендом на React, на Vue різних, то вони використовують Tailwind і ніколи навіть не лізуть в CSS. І також чудовий ще, може, приклад, ви можете запитатися, ну, поки що. Це поки що, бо ні я, ні Саня Ільчак ще не вивчили, ми разом з вами будемо його вчити і доводити до кінця. Перше, що вам може також здатися, це то, що нагромаджується стилі, хоча дуже часто, ну, вам потрібно просто об'єднати їх там в компоненти. Я зараз вам не можу показати, тому що я тут все видалив, тому, бо Tailwind Бодя казав, що поки що ще не використовуємо, просто мінімально починаємо його вводити. Проте ось тут в нижнє підчеркування Tailwind в папці CSS є layer і компоненти. І ось тут ви можете писати компоненти через, там, наприклад, button, та? Сань, нагадай, собака apply, і писати, стилі. Тут різні стилі. Там, до речі, момент, якщо в пікселях задати, пишеш, типа, ну, свойство, наприклад, padding, рисочка, типа, тире, і в цих квадратних дужках пишеш пікселі, типу, скільки тобі треба, да, і воно задає в пікселях значення. Якщо там, наприклад, для двох сторін треба там верхне зліво-право, то пишеш так само паддінг 10 пікс, нижня рисочка, і так само там 20 пікселів. Да, і воно задає, типу, зверху, верх, знизу, зліва-справа, так? Да. Ну так, бачите, ви можете навести на це значення, і воно вам покаже, як воно його транслітерує. Бачите, пише padding 10 пікселів, 5 пікселів. От. Так само, як якісь ховер-ефекти, то пишете просто ховер, дві крапочки і значення. От єдиний мінус, що кожен ховер треба писати, ну, кожен раз треба писати ховер для кожного значення. Так, так, тобто, якщо ви хочете написати ховер, там, наприклад, бо колір тексту це text-orange, наприклад, та, і ви хочете дати border внизу, то ви отако маєте писати, типу, ховер такий-то, і, ну. Проте я вчора Сані кидав в Твіттері, я там замовник, цей, боже, замовник, розробник Tailwind писав, що вони хочуть групувати їх, зробити, щоб треба було, ну, замість цього писати просто ось так, у фігурних дужках, text orange, наприклад, і border той же самий, і все. Ну, це буде в рази краще, але поки що цього немає. Поки що. От. Кажу, Tailwind не дуже сильно усердно використовувати, аби не робити там 200 класів чи ще щось. Просто хочете, ну, якщо хочете ним вчитися, користуватися, я вам раджу. Бо, ну, я також був противником цього Tailwind, я думав, що це фігня повна. І Сані Ільчак так само. Я просто посидів, був 3-4 години, попробував, мені сподобалось, бо я ні разу не зайшов ні в Common CSS, взагалі нікуди. Я просто писав собі стилі і все. А потім Сані Ільчаку взяв, встановив, і Саня через годину, десь півтора, каже, да, це, типу, прикольна штука, круто. І все. Бо не знаю, як вас, але мене вже задовбало верстати одні ті самі якісь речі, кнопки. Ну, це вже... От і все. Tailwind таке міні-встановлення. Він уже є встановлений в Галпі, в Start Project. Я вам показав, як його запускати. Також він уже буде працювати на беку. На беку просто буде інакша команда NPM. Це не є проблема, там просто дописати дещо. Якщо ви маєте там вільний час, бажання, прошу, просто візьміть, я не знаю, там, три блоки в ряд виставити грідом, а на брейкпоінті 2, а на брейкпоінті 1. І зробити це все в apply-компоненті, наприклад, до одного класу якогось прив'язати. І все. Ну, я думаю, я знаю, що Макс, вроді, працював з Tailwind, мені там нашептали на вушку. Максик, ти тут? Я один Макс. Здесь. Да. Ти працював з Tailwind? Я только работал с этими, с брейкпоинтами. В основном использовал. Я, кстати, мог бы
в четверг уважите. Обычно презентажки я бы мог подготовить, рассказать какие-то основные нюансы. Ну, я думав підготувати про Tailwind, але якщо ти хочеш, то я тільки за, то не буде проблемою. Ну, в принципі, я ж говорю, я можу, якщо ти вже там почав, то... Ні, я ще конечно... нічого не починав, бо в мене тупо часу ще не було починати. Я думаю, ну, це теж буде одна із цих, одна із категорій відеороликів. Просто треба думати над роликами, тому що там вихідний матеріал 15 хвилин, а його робити в середньому 2-3 години. Я думаю, хто займався відео, то розуміє, типа, це час дуже багато займає. Я не знаю, як ми це ще будемо робити, будемо думати, коротше. Ну так, якщо хочеш, то можеш на, ну, на цей четвер, я не знаю, чи ти встигнеш. Встигнеш на цей четвер? Я не знаю, а ви просто в форматі презентації, то есть шерите екран і презентацію? Так, просто презентація, там, наприклад, в Canva робиш, або там в PowerPoint, де хочеш, розширюєш екран і там на максимум 10 хвилин розказуєш про технологію, про те все. Хочеш, можеш підготувати, або там, ну, не знаю, чи на цей четвер, чи встигнеш, скоріше всього, на наступний, але буде видно. Так, давайте для закінчення відео ще якісь, може, питання є? Питань немає. Чудово. Тоді взагалі ідеально. Сорі, що сьогодні не було JS Meet'у. Давайте, можливо, проведемо його на наступному тижні, вівторок, якщо ніхто не проти. Ну так, треба провести. Да. Ну, я думаю, що наступний вівторок якраз ми зробимо JS Meet, і там будуть задачі. Ви і так, я бачив, ну, ті, хто писали мені за ту задачу складнішу, зробили її за 20 хвилин. Мені було дуже сильно обідно, хлопці, до речі. Ну, то таке. Ну, все тоді. Я так, ну,